Я вважаю, що це дуже прикра ситуація, коли держава Україна, в якої було окуповано Крим, сьогодні не спроможна знайти відповідне фінансування для підтримки єдиного каналу кримсько-татарського як корінного народу, для того, щоб забезпечити інформаційну присутність і повідомлення цієї України про те, що відбувається на півострові. Мы к тем народным депутатам, которые включаются в наш эфир, просим их как-то на законодательном уровне повлиять или попробовать решить этот вопрос, потому что каждый год телеканал АТР с начала года сталкивается с проблемой блокирования финансирования. И каждый год власти, министерство, которое является распорядителем средств, изобретает для нас велосипеды и говорят: попробуйте, вот получите деньги, которые депутаты для вас уже предусмотрели. Каким-то образом можно ли предусмотреть гарантии для телеканала АТР, чтобы этих ситуаций, этих проблем больше не было? Я думаю, що новостворене міжфракційне об'єднання «Кримська платформа» має всі можливості і зобов'язана ініціювати розгляд подібного питання і законодавче його врегулювання. Адже ви абсолютно праві, що кожного року і минулий рік, і цей рік ви стикаєтесь з тим, що якісь перепони заважають вам робити і здійснювати мовлення. Тому ви абсолютно праві, потрібно врегулювати це на законодавчому рівні або закріпити нормативними актами, які більше би не дозволювали маніпулювати фінансуванням, яке має бути спрямоване для того, щоб мовлення телеканалу АТР було безперебійним. А скажіть, як це можливо зробити? Який це механізм повинен бути? Дуже погано вас чую, я перепрошую. Алло, зараз чуєте? Алло, да. А какой это должен быть разработанный механизм, который бы гарантировал финансовую помощь для телеканала АТР? Как это должно выглядеть стратегически? Я думаю, що це має бути цільова програма, яка передбачає фінансування виключно на телеканал АТР, яка має бути закріплена в державному бюджеті і фінансуватися відповідно виділених коштів кожного року. Дякуємо дуже.